Спідвей має славні традиції у Рівному і вже 55 років беззаперечно являється його візитною карткою у всьому світі. Саме у Рівному, у далекому вже 1959 році, було побудовано першу спеціалізовану споруду – дерев'яний мототрек, який у 83 році після реконструкції перетворився на стадіон технічних видів спорту у сучасному вигляді. 80-ті роки в цілому стали золотим періодом для непереможного клубу «Сигнал», який тричі здобував чемпіонство у командних першостях Радянського Союзу. Славу рівненського спідвею кували такі легендарні майстри, як Віктор Трофимов, Григорій Хлиновський, Ігор Марко, Володимир Колодій та Володимир Трофимов, Віктор Гайдим, Анатолій Жабчик та Ігор Звєрєв. У Рівному базувалася збірна СРСР зі спідвею, а наше місто перетворилося на столицю чорного спорту. Втім, в останні роки його становище скотилося до фактичного занепаду. Спортивні клуби, зареєстровані на Рівненщині, не виявили жодного бажання проводити змагання. І це у рік святкування 55-річчя рівненського спідвею. У цих умовах, аби не залишити без гонок справжніх вболівальників гаревих змагань, була створена громадська організація «Клуб вболівальників рівненського спідвею». Її курс – підтримка улюбленого виду спорту «Тисяч рівнян». Саме тому у минулому році громадська організація вийшла з ініціативою проведення відкритого Кубку ветеранів, присвяченого 55-річчю рівненського спідвею. Під час змагань організаторам вдалося зібрати та об'єднати представників різних видів мотоспорту, як Рівненщини, так і України. Майже 7 тисяч вболівальників, що зібралися на трибунах, стали свідками справжнього мотоспортивного свята, побачивши у тому числі представників підростаючого покоління спортсменів, яким зараз по 12-15 років. Наприкінці 2014 року ініціативу громадської організації відзначила й Федерація мотоциклетного спорту України. З метою продовження славних традицій спідвею у Рівному, для його підтримки, популяризації та розвитку, більше 3 років тому була створена дитячо-юнацька секція спідвею. Під час змагань усі могли побачити, що серед її вихованців є здібні хлопці, які можуть прийняти естафету у діючих гонщиків, яких залишається все менше. Втриматися на ветеранах спідвей не може, тим паче, що розрив у віці між визнаними майстрами та підростаючим поколінням занадто великий. У 2015 році громадська організація «Клуб вболівальників рівненського спідвею» залучила на посаду тренера для молоді легендарного спортсмена, чемпіона СРСР у командному та бронзового призера СРСР в особистому заліку, а також п'ятиразового фіналіста чемпіонату світу серед юніорів Віктора Гайдима. Окрім того, громадська організація подала заявку на проведення 2 турнірів у цьому році. Клуб вболівальників рівненського спідвею був створений, аби об'єднати усіх небайдужих людей, які спільними зусиллями могли б допомагати рівненському спідвею. У нас є ветерани, які мають досвід та хочуть передати його молодому поколінню. У нас є молодь, яка займається у секції спідвею. Таким чином, у нас є майбутнє. Тож вступайте в ряди громадської організації «Клуб вболівальників рівненського спідвею» та підтримайте улюблений вид спорту.